Вітаю всіх в ефірі «Консультація онлайн» і я Марія Бурдяк. Тема нашого ефіру – безоплатна правова допомога. У моїй студії гостя Оксана Тимчишин, юрист системи безоплатної правової допомоги. Вітаю тебе в студії. Привіт. Рада бачити, поспілкуватися на таку тему. Розкажи, будь ласка, трішки про себе, про той час, який ти приділила цій галузі. Так, я працюю юристом вже з 2015 року, проте в системі безоплатної правової допомоги вже другий рік. Другий рік для початку я працювала в центрі регіональному, а зараз працюю в місцевому центрі з надання безоплатної правової допомоги. Розкажи більш детальніше про безоплатну правову допомогу. Насправді в Конституції України є стаття, яка говорить про те, що безоплатна правова допомога також є в нас. Тобто в випадках, визначених законом, якщо людина самостійно не може забезпечити собі адвоката, держава надає їй адвоката. І саме для цього була створена безоплатна правова допомога, система безоплатної правової допомоги, а в народі кажуть адвокат від держави. Хто може звернутися саме безоплатну правову допомогу? Кому вона надається? У нас безоплатна правова допомога поділяється на два види – первинна і вторинна. Первинна правова допомога – це в нас консультування. Консультації і складення елементарних заяв. Консультації і елементарні заяви насправді можемо надавати не тільки ми. Наприклад, коли ми приходимо чи в РАЦ, чи там в міську раду, чи в будь-який інший орган, вони нам надають бланки заяв, знаєте? І це якраз і є первинна правова допомога. Тобто, що ми заповнюємо, вже знаємо, що ми маємо в тій заяві написати. Також консультації вони мають роз'яснити, що, куди, кому подаємо. Ми це, відповідно, робимо на професійному рівні, ми надаємо консультації, надаємо абсолютно усім. Усім. Це можуть бути і діти, і дорослі, і старші люди, іноземці, усі. Тобто, а чи є якісь обмеження, чи обмежень немає? Для надання первинної правової допомоги, тобто консультацій, обмежень немає. А що ж таке про вторинну? Так, інша ситуація з вторинною правовою допомогою – це вже безпосередньо захист, представництво інтересів людини в суді або в органах державної влади і складення процесуальних документів. Позовна заява, клопотання, апеляційна скарга. І, відповідно, от тут якраз є обмеження, і тут не всі мають право на вторинну. А хто все ж таки має право на вторинну безоплатну допомогу? У нас законом визначено окремо категорія громадян, які мають право. Це є малозабезпечені, це є особи з інвалідністю, якщо їхній розмір доходів там не перевищує певної межі, учасники бойових дій, ветерани війни, інваліди війни, біженці, внутрішньопереміщені особи. І діти обов'язково, це всі категорії дітей, як діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, так і просто діти, які потребують нашої допомоги. І можуть бути інші, також залежно від ситуації, можуть бути інші категорії. Наприклад, жертви домашнього насильства, відносно недавно в нас окрема категорія. І кожну категорію людина має підтвердити. Тобто, якщо, наприклад, людина приходить і каже, що вона малозабезпечена, ми говоримо про те, що треба довідку з пенсійного фонду, з податкової, вона приносить, ми рахуємо доходи. От, власне, хотіла поговорити про те, які потрібні документи, аби до вас звернутися і отримати ці послуги. Так, якщо це, наприклад, малозабезпечена людина, то беремо довідку з пенсійного фонду і з податкової. Якщо це особа з інвалідністю, то обов'язково вона має підтвердити свій статус, що вона особа з інвалідністю, це може бути посвідчення або довідка МСЕК, і це також довідка про розмір пенсії за минулий місяць. А що ще потрібно? Паспорт і код. Для учасників бойових дій, відповідно, це посвідчення. Якщо це діти, то свідоцтво про народження. Якщо це особи, які постраждали від домашнього насильства, то будь-який документ, який буде підтверджувати, що ця особа справді страждає від домашнього насильства, і ми маємо призначити їй адвоката. Яка категорія з перелічених тобою осіб найчастіше звертається? Найчастіше все-таки малозабезпечені особи. Оскільки в нас малозабезпечені вважаються, якщо розмір доходів не перевищує 4 394 гривні. І дуже багато справ, насправді, по сімейних, наприклад, питаннях, то там багато є мам в декреті, знаєте. І, відповідно, вони вже не мають такого рівня доходів, ми їм автоматично призначаємо. Також пенсіонери. В нас така основна категорія громадян, які підпадають під правову допомогу безоплатно, оскільки для пенсіонерів в нас межа 3 424 гривні. Рідко хто має пенсію більшу, тому більшість пенсіонерів все-таки підпадають автоматично під категорію. Проте осіб з інвалідністю також багато, учасників бойових дій, враховуючи, що ми максимально інформуємо, також достатньо. А по яких запитаннях все ж таки звертаються, по яких проблематиці ви вирішуєте саме і допомагаєте?
Так, конкретно наш Тернопільський місцевий центр, він займається саме цивільними справами всіма, адміністративними. Єдине, що ми не робимо, це не призначаємо адвоката, якщо особа обвинувачена або підозрюється у вчиненні злочину, тому що цим займається регіональний центр. Але якщо, наприклад, особа потерпіла чи свідок, то ми також призначаємо її адвоката. Найчастіше звертаються, звичайно, з сімейних питань, що стосується розірвання шлюбу, поділу майна подружжя, стягнення аліментів. На жаль, ця категорія справ поки найбільша. Крім того, часто звертаються з адміністративних питань, коли органи державної влади, наприклад, не довиконують свої функції, свої обов'язки, коли не забезпечують там житлом, наприклад, хоча мали забезпечити, неправильно нараховують пенсію, дуже багато є з пенсійних питань. А скільки часу йде на розгляд самої справи? Чи безоплатна правова допомога буде нею займатися чи ні? З моменту, коли людина нам приносить всі довідки, в нас є 10 днів для того, щоб ми перевірили, чи підпадає на категорію, і відповідно винесли наказ, що їй потрібна безоплатна вторинна правова допомога. Все, що відбувається далі, вже насправді від нас не залежить. Тому що далі людина зустрічається вже з адвокатом, надає адвокату всі необхідні документи. Бувають ситуації, коли люди всіх необхідних документів не мають, і їм потрібно там чи робити дублікат, чи брати якісь інші відомості. Відповідно, на це також піде час. Потім адвокат готує документи в суд, і далі суд вже може тривати по-різному. Знову ж таки, по сімейних справах, наприклад, якщо це аліменти, ми часто робимо такі заяви про видачу судового наказу, то це дуже швидко. За місяць часу в людини є рішення суду, і вона може собі йти в державну виконавчу службу, щоб воно виконувалося. Якщо ж справи якісь земельні, кримінальні, вони, на жаль, тягнуться довше. Це може бути декілька місяців, можуть бути і роки. А все ж таки повернутися до найчастіших проблем, з якими звертаються до тебе як до юриста, і як ти, в яких цілях, в якому терміні вирішуєш їхні питання? І чи завжди ви виграєте справу? Ну, насправді, тут вже залежить від ситуації. Наприклад, такі справи, як стягнення аліментів, розірвання шлюбу, звичайно, вони завжди виграються, тому що тут питання тільки в тому, в розмірі аліментів, скажімо так. Питання про прийняття спадщини також. Переважно виграються. Справа в чому? Приходять люди, коли одна буквочка не сходиться в свідоцтві про смерть і там в якомусь іншому документі. І ну, це просто така процедура, що треба встановити такий факт, там, чи факт родинних відносин, чи факт належності особі документів через суд. Відповідно, так, такі справи легко виграються. Справи з органами державної влади, вони довше можуть тягнутися, органи державної влади подають апеляції, і, відповідно, тут вже буває різна практика. Але успішної практики багато, і в нас є координаційний центр, який висвітлює, відповідно, всю нашу роботу, всі інформаційні довідки про те, там, які люди, скільки, коли звертались, по яких питаннях. І також ми робимо статті про нашу успішну практику. Були ситуації, коли навіть призначили працівника нашого центру, вона звернулася в пенсійний фонд з листом, і навіть не потрібно було звертатися в суд, тому що пенсійний фонд зразу все, відповідно, відновив права пенсіонера. А щодо кримінальних справ? Щодо кримінальних справ, тут складніше, оскільки в нас потерпілі в кримінальному провадженні. Тут нас адвокати вже взаємодіють з правоохоронними органами, тут і скарги на правоохоронних органів, і через суд ми вносимо відомості в єдиний реєстр про те, що справді був вчинений злочин. І тут, відповідно, вже трохи ситуація інакша, тут довше справи тягнуться, і, відповідно, вони набагато складніші. А ти, як юрист, можеш розповісти про одну із справ, яка успішно завершилася, і ти настільки над нею довго працювала, і що це за справа, якщо можна, звісно, висвітлювати? Можна висвітлювати. Насправді, в мене дуже багато було справ таких, що по сімейних, тому вони в мене вирішувалися швидко. Це і розірвання шлюбу були швидкі, і було швидко, що стягнення аліментів. Зараз декілька справ в нас з органами державної влади. Ми в одній справі зобов'язуємо лікарню, щоб вона внесла окуляри в індивідуальну програму реабілітації інваліда. Є дитинка-інвалід, і в нього завжди був поганий зір, і є діагноз прописаний, і все. Є індивідуальна програма реабілітації, держава забезпечує таких дітей відповідними засобами, які там в тій програмі вписують лікарі. І справа в тому, що вписували, ну, там, 2017-2018 рік вписували окуляри, а потім вирішили
поки була мама на місці, вписали. А коли мама вже отримала документ до цей ІПР, індивідуальну програму реабілітації, вже не було вписано. Ми звернулися в суд, суд виніс позитивне рішення, це також трохи довго тягнулося, ми допитували там і спеціалістів. Суд виніс рішення, що потрібно вписати окуляри, але вони подали апеляцію. І зараз насправді будемо очікувати. Насправді рішення суду є правомірним, тому що ми, крім тої вимоги, ми також вимагали і моральну шкоду. Ну, проте суд визначив про те, що тут трохи складніша ситуація і моральна шкода – це інакше, головне, щоб дитину забезпечили тими окулярами. І також є ще одна справа по моральній шкоді, стягнення моральної шкоди з Державної виконавчої служби, оскільки ситуація була така, що не стягуються аліменти з боржника. І були визнані дії, бездіяльність, точніше, державних виконавців неправомірною. Відповідно, зараз ми звертаємося, щоб стягувати вже моральну шкоду. А скільки років ти працюєш як юрист? 5 років. 2015 року, так. Це вже, можу сказати, ювілей, було дуже багато справ за цей час. Яка справа стала для тебе викликом? Викликом в системі… І про яку ти будеш пам'ятати все життя просто? Насправді, викликом в системі безоплатної правової допомоги була, напевно, якраз оця справа з окулярами, оскільки практики не було такої судової. Інші люди з такими питаннями не зверталися, це було щось нове. І складність в тому, що законом воно дуже так розмито регулюється. І ми не можемо чітко сказати, от є норма закону, от мають, наприклад, так і так. А є дуже багато таких нюансів, які треба було опрацьовувати і вчити, враховувати, описувати. І, напевно, вона була така найскладніша через те, що я безпосередньо з позивачкою, з мамою цієї дитини, ми ходили в суд, і це було так емоційно непросто. Але крім того, напевно, так, якщо з практики розказати, що я найбільше запам'ятала, це був чоловік, який прийшов і не розумів, показував всі свої документи і каже, в мене є будинок. І я не розумію, як то так мій будинок мені подарували. В нього був договір дарування. І справді людина думала, що там не знати, що в нього заберуть, це його майно. А насправді просто, коли він цей будинок здобув, він був в шлюбі. І це, відповідно, рахується спільно нажитим майном. Тобто спільне майно подружжя, і, відповідно, коли вони розірвали шлюб, воно мало поділитися. Але дуже добросовісна в нього попалася дружина. Так, яка подарувала йому цей будинок. Йому подарувала ту частку. А він не міг зрозуміти, в чому справа. І я кажу, що у вас проблеми нема. Все добре, ви єдиний власник. Цей мужчина просто настільки втішився, що в нього все добре, це він єдиний власник, і в нього ніхто не забере того його житла, що він просто чуть не розплакався. Ну, це було дуже важливо. І коли звертаються діти, однозначно, це просто неможливо забути, коли звертаються… З якого віку має право звертатися дитина? З повноліття чи будучи в шкільному віці? Можна і в шкільному віці. Справа в тому, що якщо це консультація, то, звичайно, вона може в шкільному віці звернутися, коли вона, наприклад, більше не бачить ніде підтримки, то так, однозначно ми допоможемо. Були дівчатка, які, наприклад, приходили, які потерпали від булінгу. Але коли, наприклад, треба писати заяву на адвоката, то обов'язково дитина має бути з кимось з батьків, тому що до 18 років за них будуть писати заяви їхні батьки. Ну і була ситуація, коли в нас прийшла дівчинка разом з представником з благодійної організації, дитина позбавлена батьківського піклування, і там просто ситуація така, що її не поставили на житловий облік. І це також було складно, коли дитина просто не розуміє, а чому ж? Якщо дорослі мали якби хоча б проконсультувати, хоча б повідомити про її права, не просто не повідомили, а так, грубо кажучи, про неї забули. І насправді їй так і сказали, вибачте, ми про вас з братом, з вашим забули і не поставили вас на облік. Ну, це таке найскладніше. Ну, ця справа ще в процесі. А якщо людина не має права на безоплатну правову допомогу, що тоді? Якщо людина, наприклад, перевищує доходи, тут є декілька варіантів. Ми пропонуємо їй або консультуватися постійно. Крім того, в нас є така платформа WikiLegalite. Там є статті по тих питаннях, по яких люди звертаються найчастіше. І там є такі зразки процесуальних документів. Тобто там, де просто людина може скачати, підставити свої дані і подати в суд, і все, і вже ні не займатися пошуком адвоката, може захистити свої права сама.
І відповідно ми говоримо про те, що вона може так або самостійно написати, принести нам, ми переглянемо, чи є всі необхідні елементи, щоб суд цю заяву прийняв, щоб її не повернув, і таким чином з нею взаємодіємо. Або якщо людина, наприклад, може собі дозволити платного адвоката, ми говоримо про те, що перепрошуємо, але безоплатна праводопомога ми не можемо адвоката не призначимо, так, але консультації можемо, якщо ви можете самі, так. Бувають ситуації, коли перевищує дохід всього-навсього на 1 гривню, коли пенсія завелика на 1 гривню. Що ж тоді? Ми тоді стараємося допомагати так зване пробоно. Тобто безоплатно ми не надаємо адвоката, ми просто допомагаємо людині, складаємо ті документи, які потрібні. Які потрібні для подальшої роботи. Так. І така ж ситуація була кілька років тому, коли були вибори і людину не внесли в список виборців. Так само в п'ятницю, це був останній день, коли можна було звернутися до суду, він прийшов до нас. Тут немає часу, щоб прийняти звернення, думати, видавати наказ. Так. Тобто так, ми тут зразу оперативно підготували, віддали, і людина пішла, реалізувала своє право. Тому що коли такі ситуації, то ми стараємось надавати допомогу пробону, не лишаємо людину саму просто. Це дуже чудово. А як зараз працює центр в умовах карантину? Як змінилась ваша робота? Так, карантин трохи позначився. Вніс свої корективи? Вніс. Зараз ми приймаємо людей обов'язково з дотриманням всіх обмежень. Тобто обмежена кількість людей може знаходитися в приміщенні. Так. Обов'язково мати маску, антисептик, нас це є. Ми виходимо так до людини трохи на коридор, щоб вона лишній раз нікуди дистанція. Там. Так. І таким чином надаємо консультації, але все-таки на початку карантину, коли був дуже жорсткий такий карантин, ми перейшли в онлайн. У нас є чат-боти в Телеграмі, в Вайбері. І, звичайно, в Вайбері ще було і для старших зручніше, а вже в Телеграмі для молоді. Так, так. І крім того, Фейсбук, звичайно, є, там також є наша сторіночка. І ми надаємо відповідну допомогу в онлайні. Крім того, приходили нам запитання на електронну пошту. Ми готували письмову консультацію, надавали відповідь. Зараз, до речі, також є така можливість, коли людині ми можемо надати письмову консультацію, особливо по земельних питаннях. Ми надаємо все-таки такі письмові консультації, роз'яснення, які готуються не в цей самий день, а там протягом 50 днів. Так. Тобто людина прийшла, і ми з нею домовляємося, коли вона на другий раз прийде забрати вже цю письмову консультацію. І, відповідно, такі роз'яснення ми також можемо надавати в письмовій формі. Я знаю, що ще з'явився у вас мобільний додаток, про який ти розкажи, будь ласка, детальніше. Так, про мобільний додаточок, яке це наше таке роздзинка. Так, насправді там також можна, там є дуже багато можливостей, можна і побачити найближчий центр, який до вас знаходиться, і там чи бюро правової допомоги, і можна записатися на консультацію, можна в електронній формі просто надати своє запитання, зразу там нададуть відповідь, перевірити можна, чи підпадаєте під категорію, чи ні. Насправді, у нас про це навіть є таке відео. О, супер, зараз ми його побачимо. Його доволі просто скачати, я так розумію. Так, є абсолютно в усіх телефончиках, і на Android, і iOS. Тобто дуже зручно, швидко. І навіть в мене на телефоні є. Я знаю, що ви ще з командою займаєтеся правопросвітницькими заходами. Що це за заходи, як туди потрапити? Так, насправді це найприємніша, напевно, частина роботи. Це там, де ми не стільки стикаємося з проблемами, скільки розповідаємо зразу, як їх вирішити, попереджаємо наперед. Це ми співпрацюємо з різними органами державної влади, з центром зайнятості, з пробацією. Відповідно, ми в них також проводимо заходи. І, наприклад, там вони організовують заходи якісь
там, чи для учасників бойових дій, чи для осіб з інвалідністю. І ми так готуємо консультації саме так для таких категорій громадян, роз'яснимо ті питання, які їх конкретно цікавлять найбільше. Uh-huh. І, напевно, найприємніша частина роботи – це робота з дітьми. Ми, коли діти вчилися так стаціонарно, не в онлайні, ми приходили, влаштовували уроки, і це було дуже весело, тому що ми не просто там по презентації йдемо, не просто говоримо про наші права і обов'язки, а це все відбувається в такій ігровій формі. Завжди ми можемо ще так грати такі ігри, там ділимося на кілька груп. Одні грають суддів, інші адвокатів, інші прокурорів, розбираємо якісь ситуації. І з студентами також ми спілкуємося. Студентами, звичайно, найпопулярніша тема – це адміністративна відповідальність, адміністративні правопорушення. Ну і зачіпаємо, звичайно, кримінальну відповідальність неповнолітніх. Я думаю, що після таких заходів діти з'являється мрія стати адвокатом або юристом. Чи не так? Не знаю, чи з'являється така мрія, але те, що вони вже зовсім по-іншому себе починають поводити. І, напевно, що найбільше досягнення, коли ми приходили по школах серед старшокласників, і потім, ну, на наступний рік, відповідно, наступив, ми вже ходили там по училищах, і я задаю питання аудиторії, і є таких кілька людей, які все знають. Я думаю, що таке? А вони потім після заходу підходять, а ви в нас в школі колись були. І насправді це найприємніше, що вони це не просто запам'ятовують, вони це так, беруть до себе. Беруть свій багаж. Так, і використовують. І найголовніше те, що ми говоримо, не боятися і звертатися за захистом своїх прав. Поділитися хоча б з кимось, хоча б тому, кому довіряємо. І, відповідно, коли булінг, це вже вони по-іншому себе ведуть, і вони вже так трохи такі не терплять, щоб там не сталося, а навпаки стараються якось вже взаємодіяти. І що дуже важливо, ми не просто розказуємо, що це ай-яй-яй, штраф і все, а ми говоримо, які є шляхи виходу. І, напевно, найулюбленіша частина – це такі обнімашки, коли ми говоримо про те, що, ну, напевно, вам хочеться більше обнімашок. Якщо ви хочете більше уваги, то давайте так дружити, давайте виясняти один в одного, хто що хоче, для чого, може, комусь потрібна більше підтримка. І а як ці зустрічі відбуваються зараз в умовах карантину? Зараз в умовах карантину з дітками ми не бачимося. Були спроби, насправді, в нас з ними в онлайні зустрічатися, але зараз, так як вчителі свої уроки, онлайн, так, онлайні, це трохи складно. Але тільки карантин закінчиться, в нас просто є школи, з якими ми співпрацюємо, і вони зразу там дзвонять, які класи такі трохи проблемні, де треба роз'яснити цей момент кожен, чи там по булінгу, чи по якихось крадіжках, чи по якомусь дрібному хуліганству. І ми в той клас йдемо і так працюємо, щоб до тої конкретної дитини насправді дійшло, що чому не можна робити, як і що за це буде. А що буде, якщо інші там будуть терпіти чи там просто приховувати там такі правопорушення дрібні. Наш ефір добігає до завершення. Хочеться, щоб ти підсумувала нашу розмову сьогоднішню. Що дуже важливо, це шукати можливості захищати себе, обов'язково звертатися по допомогу, тим більше, коли є така можливість безоплатно її отримати, хоча б консультацію, і не боятися захищати і просто відновлювати свої права і знати їх найголовніше. Дякую тобі. Моєю студією була Оксана Тимчишин. Ми говорили сьогодні на тему безоплатної правової допомоги. До зустрічі, друзі!